If conflict in Ukraine has shown us one thing, it's that no modern war can be fought on one front alone. Ukraine has survived the Russian onslaught so far, in part because of astoundingly effective strategy. Both by forces on the battlefront and by their Supreme Commander-in-Chief on the communications front. President Volodymyr Zelensky has addressed parliaments, summits and forums, winning promises of funding, military equipment and diplomatic backing. And as the war in Ukraine enters its sixth month, Mr. Zelensky's wife and first lady has taken her place on the front line of the information war. CNA's Lo Kuei Su spoke to Olena Zelenska and began by asking her why. Ms. Zelenska, you have been Ukraine's first lady since May 2019, but you have generally avoided courting public media attention. Or rather, you had, because that has changed with the Russian invasion. In fact, if I could quote you, you have said everyone is fighting on a front line. And I take it for you, your chosen front line is, as you are, first lady, trying to win the battle for hearts and minds. Повномасштабного вторгнення ми побачили, що існує ще й інформаційний фронт, окрім військового. Тому що в той час, коли Росія намагалася запевнити світ, що вони цілять тільки по військовим об'єктам, ми з перших днів бачили мирних жертв. А потім ми почали бачити дітей, які гинуть. Я досі пам'ятаю дівчинку, яка просто йшла вулицею, а дідусь намагався її врятувати, закрив своїм тілом. Хлопчика, якого вбила, був уламок російської ракети. Це були перші страшні випробування для нас в цій війні. І я почала про це розповідати з голосів з України. І якщо мене чують, я буду продовжувати це робити, буду давати інтерв'ю для того, щоб росіянам не вдалося заглушити наш голос своїм інформаційним шумом. Ми маємо говорити правду, щоб замість тебе хтось не брехав. The truth, however, is often quite hard to pin down. You yourself have spent essentially your career working in TV production, so you know the immense power of a well-chosen word, a picture, a gesture, an image, and also how this kind of power is sometimes hard to predict and very hard to control. So I'm referring to that Vogue shoot with an extended interview with, of course, photographs as well, featuring yourself, some of the soldiers in Ukraine, and your husband, the president. Відверто скажу, зовсім не жалкую. І навіть та критика, яку я отримала після неї, з одного боку мене здивувало, що в 21-му сторіччі в розквіті демократії можна так довго говорити про позу, яку займає жінка при сидінні. Це дійсно не варто уваги. А з іншого боку, навіть це фото притягнуло більше уваги до самого інтерв'ю і до контексту тієї публікації. Це саме те, чого я добивалася. Ще раз розповісти правду про Україну, про нас, про те, як ми живемо, про українців. І якщо я таким чином досягла своєї мети, то я задоволена. І взагалі я стою на тому, що критики не будуть тільки тоді, коли ти нічого не будеш робити. Будь-що, щоб ти не зробив, буде викликати критику з різних сторін. Але це може бути і маніпуляція. I think the criticism you referred to is the fact that they felt you did not sit in, quote, a ladylike manner. And now that is relatively trivial and something that you can probably quite rightfully brush off. But perhaps more serious, given Ukraine's need for more funding, you went to the U.S. Congress and you made a very moving speech asking for aid for military equipment. So when people criticize the Vogue shoot, saying, we give you money and you appear in what to many people looks like a luxury lifestyle magazine, that kind of criticism can affect, for example, how Ukraine gets aid in the future. Це ще одна маніпуляція, і я не згодна з такими тезами. По-перше, я не політик, не економіст, не державний діяч. Не моє завдання відповідати за економіку або за допомогу від інших країн. Це було інтерв'ю з першою леді і з людиною зі мною, як такою. І моє фото на фоні нашої мрії, яку знищили, це символізм. Це те, що дійсно зараз ворог намагається знищити те, чим ми живемо, те, чим ми жили, і те, чим ми будемо жити. Чіпити за емоцію. І ми досягли того, чого ми хотіли досягти. Не моя справа відповідати за економіку. Я ще раз наголошую на цьому.
The world right now, it has its own geopolitical tensions. There's inflation, there's energy supply worries, all sorts of other concerns, let alone the backdrop we have of climate change impinging on all our lives. At this point, Ukraine needs to ask an already beleaguered world to keep supporting us diplomatically, economically, in every way possible. Have you and your husband thought about what needs to be done in the months ahead? Because the aid you are getting even now is not enough. Справа в тому, що дійсно світ починає втомлюватися, але це різна втома. І не можна порівнювати втому українців, які кожного дня ховають своїх близьких і чекають на погані новини, з втомою людей, які знаходяться далеко від війни і просто втомлені від поганих новин про неї. Не можна дозволити, і саме це інтерв'ю, яке я даю вам зараз, також покликано запобігти цьому. Не можна дозволити, щоб люди звикали до війни і думали про неї як про суху статистику, тому що це не суха статистика, це життя і втрачені життя, на жаль, кожного дня. Маю для себе вирішити. Тут не може бути багато відповідей, тут тільки на якому ти боці. І тут немає нейтралітету, не може бути нейтралітету, тому що ти можеш бути або на боці загарбника, або на боці того, на кого напали. І тут дуже просто вирішити. Хотів би ти бути зараз на місці України і українців? Якщо ні, то ти на нашому боці. Я розумію людей, які думають про те, що в них буде дорожчати продукти харчування, або в них будуть дорожчати енергоносії. Це можна зрозуміти, але чи це морально, коли наші люди думають про те, щоб вижити? I agree with you. People should not get used to war. But they do. People get used to anything. That is the way human beings are. And entirely realistically, people not in Europe, not near Ukraine, are going to be thinking, that's not my problem. Although you say, well, you either stand with us and be part of the free world, which is one narrative, or you don't stand with us and you support autocrats or dictators. Well, many people can shelve that kind of question and get on with their everyday lives. What would you say to people like that? Because morally justifiable just doesn't work in this context. Можна просто сказати людям, що якщо в них дорожчають продукти в їхній країні через війну в Україні, то це винна не Україна, а винен загарбник. Вони мають знати, хто в чому винен, і тоді вони будуть обирати правильний курс. А вже ж Росія намагається змінювати інформаційне поле для того, щоб тиснути на країни, які нам допомагають. Щоб новини про Україну виходили з інформаційного поля. Тому вони не мають політичного впливу, але вони мають емоційний вплив. Дійсно, можливість бути корисною, можливість використати цей час не для оздоблення красивих фото, а для того, щоб бути корисною своєму суспільству. Якщо мене чують, так само, як і в війні, якщо мене чують, я буду говорити про ті проблеми, які існують в суспільстві, і наполягати на варіантах їхнього вирішення. All right, at this point, a final question, Ms. Zelenska. Given your mission, a final message to anyone who would want to hear you. Мабуть, з тим самим нашим з вами складним запитанням. Повернуся до нього. Не звикайте до війни, тому що війна не може бути десь далеко. Вона може дуже швидко опинитися біля вас. Геополітичні інтереси великих країн, які мають можливості, неосяжні. І звикати до війни – це наражати себе на небезпеку. Не звикайте до війни. Тримайте в полі зору Україну. Тому що я вірю, що серце світу зараз б'ється в Україні. Так і є.